Вітаю, це «Укрлайф» з Людмилою Немирію, і наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку відомий американський аналітик, старший науковий співробітник Atlantic Council, людина, яка була головою Freedom House з 1994 по 2004 роки, 10 років. Адріан Каратницький. Пане Адріане, дуже дякую, що ви знайшли час сьогодні поговорити з нами. Радий поспілкуватись. Дякую дуже. Пане Адріане, по-перше, якщо дозволите, я хотіла б анонсувати вашу нову книжку, яка вийде, я так розумію, влітку, в червні, але можна вже робити предзамовлення. І називається вона «Battleground Ukraine» – «Місце битви Україна», якщо я правильно перевела. Якщо можна, розкажіть трошки про вашу нову книжку. Можна теж тлумачити як «Поле бою Україна», бо і це просто ціла ідея є, що це є поле битви між, скажімо, імперськими і постімперськими свідомостями і українською ідентичністю, українською державністю, конфлікти, котрі відбувалися протягом вже останніх 35 років між громадянським суспільством, олігархатом, між Сходом і Заходом, котрі впливали по-різному на Україну і перетворилось, очевидно, в дійсну війну в 14-му році, котра переросла на повномасштабну війну в 22-му. І це є дійсно історія. Там є 8 відділів. Один, і вона є написана навколо кожного президентства і як організуючий принцип. Хоч я виділяю дві частини для Зеленського, і тоді є така вже одна глава, одна частина, котра говорить про майбутнє. Це коротка книга, десь 350 сторінок, це не якийсь магнум опус, це для, я би сказав, для деяких людей, котрі не обізнані з сучасною історією України, і просто є відсутність такої книги, навіть, я би сказав, в українській мові немає книги, що описує ці всі роки і ці всі події. Це є наративна історія, але там є трошечки теорії і багато мого особистого спостерігання, бо протягом тих 35 років, коли я подорожую в Україну і частину жив кілька років, по півроку в Україні, я провів десь так 5 років сумарно на територіях українських, на українських землях і мав багато можливостей спілкуватись з громадянським суспільством, з культурним світом, з політичним світом, з державним, з людьми і позитивними, і негативними. Просто я можу сказати, що я був очевидцем всіх цих подій і мав досить, я би сказав, конкретний доступ до президентів, до прем'єр-міністрів, до глав адміністрацій. Спілкувався з ними, бачив їх в близькій дистанції. І трошечки цього теж є втілено в цей наратив. Це, скажімо, історія очевидця. Пане Адріане, на початку, коли ви почали говорити про книгу, ви розповіли, скільки всього зійшлося тут, на території України. Да? І в цьому сенсі, якщо так багато інтересів, подій, я не знаю, цивілізації і багато чого іншого зійшлося саме тут, в Україні, то чи була ця війна невідворотньою? Це цікаво. Ви звертаєте на це увагу? Я, на жаль, просто не читала ще вашу книжку, просто цікаво. Я не експерт по внутрішніх російських процесах, але ця книжка пише про конфлікт, який розпочинався майже зі самого початку витворення української незалежності. Навіть я би сказав, що найбільш його благі наміри щодо України мав Єльцин і його окруження на початкове, але все ж таки вони бачили це СНД,
Спілкою Незалежних Держав як крок до відновлення єдиної держави, до глибокої реінтеграції. І тому це тертя було із самого, я думаю, із самого початку. І було внутрішнє тертя, не що були, я би сказав, сильні проросійські течії, але були такі, я би сказав, ностальгійно-совєтські течії і просто люди без будь-якої української свідомості, котрі проголосували за незалежність, думаючи, що це може їм дасть щось як краща альтернатива до того, що було. Це було голосування одноразово за незалежність і державність, але теж проти совєтської системи, проти радянської комуністичної системи. І тому, я думаю, у всіх регіонах було таке, така сильна підтримка. Але деякі люди голосували з іншим баченням майбутнього України. Вони не думали про мовні питання, вони не знали про українську історію, українську культуру і тим подібне. І це все стало полем, я би сказав, конкуренції різних течій, різних поглядів і так далі. З одної точки зору це створило багато складностей в консолідації нації, котра, по моєму баченню, відбулася остаточно в 2014 році, коли була анексація Криму і відірвання якоїсь частини, я би сказав, цієї більш русифікованого і російсько-орієнтованого населення Донеччини від, скажімо, українського політикуму і радикалізація людей на Сході, котрі бачили, яку шкоду ці проросійські чи антиукраїнські течії можуть ввести на їх буденне життя, ці мільйони внутрішніх переселенців, котрі радикально змінили свої погляди щодо України. І я думаю, що тут, власне, це ядро і об'єднання народу відбулося саме тоді, а ну і абсолютно воно сконсолідувалось вже в 22-му році, коли було це відкриття повномасштабного атаку, коли навіть майже до останнього українця загубили ілюзії щодо братнього народу. Але тут є інший вимір, і це є те, що ця постійне це тертя між цими різними силами означало, що ніколи не відбулася якась консолідація якоїсь домінантної групи чи домінантних інтересів. Тому Україна довго коливалась в двовекторності, довго коливалась в мовних питаннях, довго не витворювала, власне, якогось такого більш консолідованого бачення про свою європейськість. Всі ці речі були полем контестації, полем бою, на якому Україна, сучасна Україна і ця злита і консолідована і хоробра нація відновились чи перетворились. А ще одне є це, що всі ці елементи, і ці елементи, що деякі соціологи називають елементи гетерархії, що в будь-якому періоді української історії нема однієї постійно домінантної сили. Це не великий вождь і лідер, це не держава, що все є на першому місці, це не олігархи і магнати, і це не вулиця, це не Майдан. Постійно одна або друга група чи групи впливів беруть верх, а тоді їх замінюють. І просто є така динамічна система, що вона не дозволила консолідації авторитаризму. І ця українська, я би сказав, відкритість і ця культура, я би сказав, жвавої політичної конкуренції, іноді не зовсім чесної, іноді є лідери такі, як Янукович, котрі намагались іти репресивним напрямом, були лідери такі, як Кучма, котрі також уживав деякі методи, котрі вважаються, я би сказав, антидемократичними і жорстокими не на масштабному рівні, але на рівні проти поодиноких своїх політичних критиків і ворогів. Все ж таки їм не вдалося
консолідуватись, і ніколи не було цієї консолідації авторитаризму. Демократія в певному розумінні відбувалась, медії стали більш диверсифіковані, очевидно, коли прийшла цифрова революція, ще більш динамічно. Регіональні розбіжності були, і все це не дозволило консолідації такого авторитаризму, як ми бачимо в Росії, і це створило власне цей ґрунт і для консолідації українського народу, бо вона не примусова, вона відбулася, я би сказав, ну, через великі жертви, через великі кошти, але вона відбулася стихійно, а не якось примусово, що держава примусила цю консолідацію, яка відбувалась в різних країнах таким способом. Франція за часів Наполеона, це були багато різних діалектів і регіональних інтересів і так далі. І просто Бонапарт своєю централізацією творив націю. А тут, я думаю, вона більш стихійно відбулася. Тому це, я думаю, для західного читача розуміти ці процеси і, можливо, навіть для українського читача дещо з цього і з моєї перспективи буде цікаво. Я правильно розумію, що книжка вийде в червні, і її можна буде вже з червня купувати? Лише в англійській мові. Ми тепер будемо наступне, коли вже є пробна копія і зредагований текст, і вона виходить так 4 червня, тоді в Англії вона виходить лише в жовтні, а тоді будуть іноземні видання, це вже за рік, і надію, що і буде і українське видання, побачимо. Але все ж таки, і основна мета була, власне, не лише розповісти про найновіші процеси, але щоб люди, американці, мали якесь джерело інформації, котре може їм дати більш глобальне бачення держави України і народу України в протязі, власне, цих років від занепаду Радянського Союзу. Пане Андріане, ми будемо чекати на вашу книжку, а зараз тоді дозвольте повернутися до вашої останньої статті в відомому виданні «Foreign Policy». І там є дуже цікава думка, яку ця стаття, я так розумію, ви її написали після так званих виборів в Росії. І я хочу звернути увагу на от такий певний фрагмент цієї статті і навіть зацитувати її, якщо дозволите. Перетворення Росії на неосталінську, неоімперіалістичну державу являє собою зростаючу загрозу для Сполучених Штатів, їхніх європейських союзників та інших держав на периферії Росії. І це дуже важливий момент, коли ви говорите, що це вже є загроза не тільки для України, і не тільки, можливо, для країн там пострадянського простору, які межують з Росією, а це вже набагато інша загроза. І давайте трохи про це поговоримо, наскільки ця ваша думка є, ну, якщо хочете, стає все більш популярною і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, бо ми дуже довго чекали, коли ця думка отак от чітко з'явиться в думках західних аналітиків. Я тут не про вас говорю, тому що, як ви слушно говорили, ви маєте величезне розуміння України. Я говорю трохи про інших людей, яким важко от відразу зорієнтуватися в такій було ситуації. Я думаю, що почався цей дискурс. Очевидно, багато українських експертів і дослідників американських українського походження, такі як Олександр Мотиль чи Тарас Кузю, вони писали в цьому напрямі, в більш, я думаю, науковому руслі, а пізніше трохи більш популярному руслі. І це вважалось контроверсійно, що путінська Росія – це тоталітарна держава, що наближається до тоталітаризму і що вона має деякі риси фашизму. Але треба зрозуміти, очевидно, що ідеологія комунізму чи фашизму не є притаманна Путіну. Путіна, я би сказав, є більш такий криміногенний режим, але структури управління є дуже подібними. Тут є, але особливо не навіть комуністичний режим за часів
після сталінської ери, бо Путін має найбільш консолідовану владу від часів Сталіна. Ніякий генеральний секретар, ніякий прем'єр Совєтського Союзу не мали такої влади, навіть коли мав досить сильну консолідовану владу Брежнєв, все ж таки він мав дуже сильне політбюро, з яким він мусив розмовляти і отримувати їхню згоду. Інколи це ми розуміємо від деяких історичних джерел, що інколи деякі речі відбувалися з певними спорами. Були різні погляди, наприклад, чи має бути пряме вторгнення в Польщу. Знайшли інший вихід, що коли в 81-му році сама Польща проголосила стан воєнний, але були різні бачення і дискурс серед цих, я би сказав, кардиналів цієї системи, цього політбюро. Була певна, я би не сказав, демократія, але внутрішня відкрита розмова. І не було... Сам Брежнєв розумів, що він не може йти лише своїм шляхом, але мусить якось умовляти і творити, консолідувати злагоду всередині політбюро. Це було і за Хрущова, і за наступників Брежнєва, і, очевидно, до Горбачова і вже після до Росії. І тому я думаю, що цей факт, він творить нові обставини, і ми бачимо, і мене частину вибори спонукали до цих думок, але тут були ще два інші фактори. Одне було, що група дослідницька журналістична «Проєкт», котра російських журналістів, котрі покинули Росію, довели через статистику, що є найбільше в останніх 6 роках порівняно з будь-яким попереднім 6-річним періодом опісля вже занепаду сталінської системи і вже, скажімо, консолідації від часів Відлиги до сучасної ери. Це був найбільш репресивний період 6 років з найбільшою кількістю людей, ув'язнених за політичні статті російського кримінального законодавства. І це є просто емпіричний доказ рівня репресії, консолідації, витворення атмосфери страху. А друге, що мене спонукало, було інтерв'ю з Такер Карлсон Путіна, коли про тему Сталіна він висловився по-інакше, чим він раніше висловлювався. Раніше він інколи визнавав, що Сталін зробив багато хорошого, але ці масові репресії це було щось погане, неправильне, це була помилка, і вона заслуговує засудження. В цьому інтерв'ю він сказав не, що Сталін репресував масово людей, але сказав, що багато людей кажуть, що Сталін репресував, надмірно репресував населення і був надмірно був тираном. Кажуть люди, не що Путін визнає це, просто він це згадав, як, скажімо, якісь погляди певної групи невизначених людей. Ми знаємо, що ця група людей не є російське населення, бо через певну наукову пропагандивну політику Путін теж відновив, я би сказав, реноме і ауру Сталіна як великого лідера індустріалізації, сильної держави, воєнного лідера, лідера, котрий ввів дисципліну і консолідував великий народ, лідер, котрий побудував
відновив стосунки співпраці з Російською православною церквою, котра не була до воєнний Сталін цькував і репресував релігійних людей. А в часі війни і вже опісля він відновив, я би сказав, співпрацю з інфільтрованим службами безпеки провідництво російської православної церкви. І це, власне, мене спонукало до того, що щось нового відбувається, і що дійсно він все більше бачить себе. Ну, було багато людей, що він бачить себе як Петра Першого, як бачить себе як Катерину, що знову Росію хочу відновити як частиною Росії. Просто різні були ці паралелі. Але якщо ми дійсно подивимося конкретно, він дійсно поводиться так само, як Сталін. З цією системою репресій, системою широкого перестрашення населення, вбивство своїх політичних ворогів, ну, наприклад, в такому нахабному спосібі, як збивство Навального, котре він робить, котре він дозволяє напередодні виборів. Чому? Не тому, що він знає, що це йому не пошкодить, це підвищить рівень страху перед ним. І теж, якщо він отримує мандат, це є мандат на все, що я зробив, включаючи збивствами своїх політичних опонентів. І все це мені відзеркалювало. І ці демонстративні вибори з такою великою явкою, з таким майже 90% населення, 90% явка, ну просто такі. Сталінська статистика, ну, очевидно, в Радянському Союзі це було доходило до 100%, але тут, я думаю, є певна стриманість, але якщо б було бажано дотиснути, але можна сказати, що треба зрозуміти, що тут ще є деяка мала жменька людей, залишки людей, котрі не згодні з Путіним і мають якусь малу територію. Але треба зрозуміти, що перші вибори в Галичині, коли вона була, після того, що вона була анексована, і вже після воєнні вибори, в Галичині 10% населення не голосувало. Або голосувало проти списку проти комуністичних кандидатів в тих однопартійних виборах без вибору. Тому 90% це десь відзеркалює щось таке, як політику і рівень свободи, яка існувала в анексованій сталінській Галичині. Ну, всі ці речі. І теж, я думаю, ну, тут паралелі є навіть в особистому житті, що він, так як Сталін, коли його дружина чинила самогубство, мав якісь афери з жінками, але не відбудував якісь нові родинні стосунки. Тут цей покинув свою дружину і мав якихось там сексуальних партнерів, можливо, вони йому породили дітей. Він відчужений від цих дітей, очевидно, якісь там гроші великі, шалені кидаються тим жінкам і так далі. Але він живе більш-менш як один. Він має маленьку жменьку довірених осіб, дуже подібно до Ворошилова, Берії, Маленкова, того маленького кола, яке кожного вечора в пізні ночі, так само, як і Путін, дивились на телебачення, на фільми, котрі він обожав. А тут Путін також, зрозуміло, що Путін також, як Сталін, де спати в 3-4 ночі, пізно розпочинає наступний робочий день. Також більш відірваний від ритму, не має прямого контакту з більшістю своїх підлеглих, працює через дуже вузьке коло апарату. І ну, ми бачили, як він цькував, коли він проголошував свою ідею війни і анексації території, і Нарішкін на цьому засіданню не 100% підтримував його, не зрозуміючи, що вже рішення було прийняте, і він просто навалив на нього. Це щось, я думаю, говорить про лідера, котрий є абсолютним лідером
назирець Сталіна, лідер, відірваний від її реальності, має свою окрему реальність, яку він хоче нав'язати мільйонними жертвами. Бо ми можемо сказати, що вже є мільйонні жертви, якщо ми теж включаємо всіх внутрішньо і зовнішньо переселених, і десятки мільйонів людей, котрих життя українських сімей, родин є розрушене його маніями. Все це нагадує Сталіна. І ще більше, і ще додати до цього, що Сталін також брав території. Він брав Фінляндію, він брав частину Польщі, анексував, так само, як і Путін почав цей процес анексації. Тому я думаю, цей взірець Сталіна є найбільш адекватним, і теж це є певний спосіб, щоб довести за ширшому загалу, що ми тут стікаємося з вже не лише консолідованою авторитарною владою, але такою абсолютною владою людини, котра має дуже конкретні наміри перетворити людей, так само як будувати, скажімо, совєтську свідомість населенні. Путін буде намагатись так ретельно винищувати, так як винищували буржуазну умовно свідомість, він буде винищувати українську свідомість і демократичну свідомість в своєму населенню і на території, яку він окупує чи анексує. Тоді дозвольте піти далі, тому що тут постає інше запитання – зупинити Путіна. Бо якщо подивитися, як був зупинений Сталін, то це погана історія, да? Тому що сталося виключно те, що сталося, виходячи з внутрішньої ситуації, навряд чи з зовнішньої. Тобто Сталіна не стало, і тоді вже ми побачили те, що побачили. Тобто він просто помер. І я не знаю, ну, це, напевно, це є історичний такий приклад. Ну, я можу трошечки спорити. Mm-hmm. Сказав, давайте, так. Це цікаво. Да. Тут, внутрішньо можна було стримати Сталіна лише опісля, через його смерті, замінити його, не через якісь політичні процеси. Ті політичні процеси відбулися пізніше, коли Хрущов намагався консолідувати владу і була певна відлига і ніби викриття порушень і злочинств цієї ери. Але в перших роках Сталін систематично намагався взяти території, котрі були під окупацією, на яких були присутні російські війська, і намагався перетворити їхні системи в комуністичні системи. Йому це вдавалося. Але він мав наміри розширювати це далі. В Греції повстали комуністичні рухи, в Італії, в Франції, всі вони працювали координовано з комуністичним інтернаціоналом. Але була різка, активна протидія, стримувати, включаючи влиття грошей плану Маршала, включаючи великі культурні програми, включаючи підтримку здоровим політичним силам зі сторони Сполучених Штатів, коли ці країни відбудовувалися. І вдалося це стримати. Це означає, що холодна війна прийшла досить рано. Вона мала різні виміри, вона була в Кореї, але тут різні були фактори. Ми не будемо оглиблюватися вже в питання Азії, але навіть, скажімо, говоримо лише про те, що відбувалось в Європі. І там, я думаю, було досить зручне стримання, власне, дальшого розширення цього наміру перемінити політичний баланс. Я думаю, Путін має подібні такі наміри. Він хоче бачити більше Орбанів при владі. Він хоче запугати частину населення, створити засоби, щоб пропутінські рухи, або принаймні рухи, котрі є антиамериканські і хочуть певний нейтралітет. Це все, я думаю, відзеркалює ту саму гру, яку Сталін грав. Йому не вдалося і в Греції, і в Італії, і в Франції, в Іспанії це
консолідувати ці політичні сили і дати їм, і була змова, я би сказав, цілого решту політичного істеблішменту не входити в коаліції з тими силами, бо вони були небезпечними, і якось намагатись демократичним способом їх витиснути і відокремити від можливості прийти до влади. Я думаю, що тут буде потрібно робити і це саме. Але коли це відбулося, прийшла певний період такого застою. Він почав перетравляти цю систему, ну, і консолідувати все, що він надбав, а не шукати дальшого розширення. І було, я би сказав, навіть внутрішньо, можна правду сказати, що Сталін в часі від, скажімо, пізних 20-х до завершення війни, Сталін вже в наступній ері стає, ну, нема такого вже рівня репресій, є голоди, є, навіть, я думаю, деякі є наслідками, але ніщо не є на рівні Голодомору, ніщо на рівні Великого терору, ніщо на рівні, власне, цього винищення розстріляного відродження і тим подібне. Є дуже репресивна система, є тотальна система страху і контролю, є зомбіювання пропагандивне, але воно трошечки стримується. Головне, що стримується, власне, це дальше розширення. Коли він стікається з контрадіями, коли холодна війна наростає, і, власне, мій головний аргумент є, що, слухайте, люди, це буде не менший виклик, чи виклик часів холодної війни, і особливо ранньої холодної війни. Це буде вимагати багато ресурсів, це буде вимагати продуманої стратегії в розширенні, дальшому розширенню НАТО і тим подібне. Це вже далі аргументи, але я думаю, що тут я намагався виложити певний ґрунт, і тут є багато історичних паралелів. Західний світ успішно стримав, принаймні в Європі, дальше розширення цього впливу Сталіна, але Сталін мав ці амбіції, так само як Путін має ці амбіції, щоб Польща була нейтральна, щоб Фіцо був при владі, його люди були при владі в Словаччині, щоб про путінські сили також були при владі в Італії. Ми знаємо, що там було досить сильне пропутінське провідництво, яке мало найбільшу політичну силу і було частиною коаліції. Це не вдалося було зробити щось подібного в часі холодної війни. І тому, я думаю, потрібно, власне, таке бачення, таке розуміння, що для закріплення, скажімо, консолідації західного світу, нова холодна війна, розуміння, що тут масштабні ресурси будуть потрібні не лише для України, але для цього, ну, вільного світу, бо його можна так назвати, світ свободи. І я думаю, що тут постає паралельно треба вести ці аргументи. Я думаю, паралель з Сталіном, він кристалізує краще розуміння всіх вимірів путінізму і всіх вимірів загрози і масштабів загроз. Пане Адріане, враховуючи все, що ви зараз сказали, і про ресурси, і про стратегії, багато чого, то давайте трошечки поговоримо про Америку. Тому що нам тут, з Києва, здається, що щось там коїться дуже незвичне для Америки. Нам би, звичайно, хотілося б, щоб все було набагато швидше, набагато ефективніше, набагато більше. Але я розумію, що в Америки є свої інтереси, є свої політичні процеси, і вони теж нелегкі. І в цьому сенсі допоможіть нам розібратися, що направду відбувається із українською допомогою і зі стратегією Сполучених Штатів Америки по відношенню до тієї ситуації, про яку ви зараз говорили, бо це дуже важливо. І от тут можуть
тут багато яких є факторів, я просто їх зараз накидаю, да, тут і вибори, і позиції кандидатів у президенти, і питання допомоги Україні, і ситуація з Палатою представників. Ми бачили, що першого спікера прибрали, зараз першого, взагалі його 15 разів, якщо не помиляюсь, за нього голосували, потім його так довго прибрали, те ж саме. І тепер ми бачимо, що є загроза, що буде прибраний другий спікер, не знаю, наскільки це так чи ні, ми бачимо, що принаймні цей процес ініційовано. І інколи складається відчуття, що це або, ну, якась така незорганізованість, або безсистемність, або щось таке навмисне. Я думаю, що тут не те, що я перерахувала, а щось набагато глибше. Тому допоможіть нам, будь ласка, з цим розібратися. Що там у вас в Америці відбувається? Ну, давайте перше розпочнемо знову з історії. Хоч я не історик, але оскільки я написав історію, і я думаю, треба пояснити, що в Америці є притаманна досить велика течія ізоляціонізму. Америка, якщо пам'ятаєте, не вступила в Другу світову війну лише опісля, незважаючи на всі розширення гітлерівської Німеччини і так далі, лише коли напали японці, альянти Гітлера, напали на Гавайі і винищили там американський тихоокеанський флот. Там були дуже сильні течії ізоляціоністські. Навіть ця організація, яку я очолював, Freedom House, вона повстала, тому що Елеонор Рузвельт і такий поміркований республіканець Вендел Вілкі хотіли будувати лобі проти цих течій, проти ізоляціонізму і проти загрози нацизму. І навіть в Madison Square Garden ця організація, ці люди, які створили Freedom House, зорганізували велику зустріч, де були всякі голівудські зірки, все ж дуже подібно до цих перших днів, коли вся культурна і політична еліта намагалась допомогти Україні, виступали з словами солідарності. Але це автоматично не спрацювало. Це вимагало ще, власне, цього атаку, щоб переконати американський політикум зректися своєї стриманності щодо втручання в справи, котрі не наші і далекі від нас. І ця течія, вона існує на певному рівні через різні роки, вона коливається, часами вона має ліве відображення, часами вона антивоєнне, скажімо, від часів В'єтнамської війни, що були проти будь-якого втручання, тоді вони домінували в демократичній партії. А тепер вона трохи знов відновилась більше в республіканській партії, але я не виключаю, що вона може мати лівий аспект колись в майбутньому. І тому треба розуміти, що тут ця течія є, вона наростає. Ми маємо тут цього досить випадкового, несистемного політика Трампа. І, власне, навколо таких менш системних політиків такі ходи можуть відбуватися. Я ще раз можу навіть дати приклад. В 44-му році в Америці був партійний з'їзд, і тоді був віце-президент Америки Генрі Валас. Генрі Валас був людина, котра була окружена комуністичними агентами, котрий співпрацював близько навіть з російським, совєтським посольством у Вашингтоні, передавав заради злиття і співпраці між двома альянтами багато внутрішньої інформації і пізніше, коли ці розмови розпочалися в 45-му, 46-му роках, був проти плану Маршала, був проти НАТО, був проти цього, щоб Америка мала монополію на ядерну зброю, що треба цю формулу і всі ці інформації передати Радянському Союзу. Генрі Валас, якщо би не були незадоволені
просто такі традиційні політики, котрі не орієнтувалися на міжнародних питаннях. Вони просто вважали, що він занадто ексцентричний, і вони всунули Трумана. І на з'їзді Демократичної партії в 44-му році Трумен отримав десь 54% голосів делегатів, а Уоллес – 46%. Я, може, помиляюся, на 1-2%. Це було дуже близько. Якщо б Уоллес був обраний, він за рік до того, за кілька місяців після цього з'їзду Рузвельт вмирає. І він би був став президентом Америки з такою політикою. І не було б НАТО, не було б плану Маршала, не було б, власне, цієї підтримки антикомуністичних рухів, бо він вважав, що Європа повинна бути об'єднана. Ми маємо тут альянта Сталіна. Він писав листи Сталіну, як ми маємо співпрацювати. І ніби пропонував йому, беріть Європу. І тому я кажу, що він був також до якоїсь міри несистемним, він мав різні екзотичні особисті погляди, він був адептом Блаватської і різних містичних філософій і тим подібно, але він все ж таки, він був серйозним агрономом, і він перше став міністром міністра аграрних справ, і тоді його взяв Рузвельт, щоб він був його віце-президентом. І просто через такий випадок ми могли би були мати, тому я кажу, Трамп відчув певні такі незадоволення в Америці, почув певні ізоляціоністичні течії, і він створив певну таку аномалію в американській політиці. Він відродив і розширив ці течії. Тепер ми мусимо це враховувати. Якщо він програє, я думаю, ці течії зникають так само, як Уоллес зник, бо це буде останнє дихання, власне, цей популістського ізоляціоністського американського, як він каже, християнського націоналізму, котрий ніби Трамп тепер намагається пропагувати. Цинічно, в моєму розумінні. І тут ми, власне, стикаємося, власне, з ефектом Трампа, з тим, що він має великий вплив на, особливо на тих людей, республіканців, котрі вибирають кандидатів перед виборах, в primaries, і вони викидають, власне, таких кандидатів, котрі загрожують спікеру, якщо він проголосує допомогу Україні. Я лише хочу сказати, що з точки зору історії це унікальна подія. Якось Америка справилася з всіми цими викликами і правильно вела себе в часі Другої світової війни, правильно вела себе в часі Холодної війни, і я думаю, знаходить, власне, цей шлях. Питання є, якими можуть бути, які великі можуть бути жертви заради цього коливання. І головне питання є тепер, котре стоїть перед Україною і перед її близьким майбутнім, є це надання фінансової допомоги. І з цієї точки зору, я думаю, була стаття цього тижня в New York Times, де спікер Джонсон в одній зустрічі робив збирання фондів для республіканських кандидатів. Він приїхав в Нью-Джерсі, і там його випитували про питання України, деякі палкі прихильники України, і він сказав, ми мусимо це зробити, ми це зробимо, Путін – це жахлива людина, ми не можемо йому дозволити йому виграти. То він дав зрозуміння, що він одним із чотирьох шляхів, котрі тепер обговорюються демократами і республіканцями, я думаю, що він допустить до цього голосування, воно відбудеться. Є певна така домовленість, що якщо він допустить до пакету, який пропонує Трамп, що демократи не дозволять, щоб була більшість, щоб його звільнити, бо там є багато республіканців, котрі не проголосують, але якщо демократи
йому не дадуть голос, можуть дати голоси на його, його підтримку, щоб знести це питання від голосування, то вони можуть дозволити, щоб не було навіть намагання його замінити. Просто, якщо б не було кворуму, наприклад, в Конгресі, якщо б кілька республіканців не з'явилося, і ці питання вмирають, не можуть бути, не можуть, якби демократи не з'явились, коли приходиться питання зняття спікера, і 10 республіканців, які є сторонниками, він має багато більше їх. Ну, тут було таке вже одне голосування щодо доповнення бюджету на наступні місяці, яке відбулося минулого тижня, то там демократи в основному голосували за цей компроміс, хоч Джонсон примусив певні економії, котрі є по стороні республіканських інтересів, але все ж таки 118 республіканців голосували проти цього закону, а лише 110 підтримали спікера, то він навіть просунув закон, де не було більшості республіканців не підтримувало це, але він відважився на це і його ще не замінили. І друге є це, що тут є більша популярність, більша підтримка України серед республіканців, чим тих 110 голосів. Там є, я думаю, я би сказав, дедалі там більшість конкретно є по стороні надання якоїсь форми допомоги. В якійсь формі це буде, там є різні проєкти, і це може трошечки розтягнутися. Я думаю, що можна рахувати, що якесь буде голосування в наступних двох тижнях, але це ще не кінець, бо тоді, якщо голосування і закон, котрий проголосують Конгрес, Палата представників, вона мусить тоді бути узгоджена з і зміни, котрі в чому ж вона відрізняється від Сенату, мусить бути злагодний комітет, котрий має зліпити нове законодавство, і тоді мусить бути однакове законодавство проголошене і Сенатом, і Конгресом. Тому це може ще тягнутися, деякі люди кажуть, навіть до кінця квітня. І це, очевидно, з кожним днем це означає більше жертв, означає менше захисту українських міст від російських атаків, це означає більші жертви в захисті української території. Але я думаю, можна сказати, що я все ж таки вважаю, що це відбудеться, але треба зрозуміти, що ця вся політика. Байден 8 місяців тому пропонував цей пакет законодавства, і він ще не проголошений. Очевидно, він це робив раніше, заздалегідь, думав, що чим швидше проголошимо, і не було такої наглої потреби, бо ця допомога йшла ще до початку січня, але тепер, очевидно, вона стає більш відчутною. І навіть це приспішення європейської допомоги, вона не замінює, бо Європа не має стільки збройних ресурсів надати в порівнянні з тим, що на що Америка здатна, я думаю, з часом віддасться. Але це не все, бо тут ще треба врахувати, чи Трамп виступить проти цього закону гостро, чи за зміну спікера Джонсона. Це не бувало подія, бо Конгрес і Сенат і Палата представників не люблять, коли втручаються президенти чи кандидати в їхні суверенні рішення. Тому я не думаю, що Трамп це зробить, але він є несистемна людина. Це також можна зрозуміти, що він може дати до розуміння, що він би хотів замінити Джонсона. І тут, я думаю, демократи вже є готові йому допомогти. Але я думаю, багато республіканців, тепер більшість республіканська, вона висить на двох-трьох особах, бо багато республіканців резигнують. Деякі республіканські, які боялись голосувати за Україну, боялись тому, що проти них були контркандидати в праймеріз, а ті праймеріз вже завершуються в наступних тижнях. Майже всі важливі штати пройдуть їх, і тому є більше, я би сказав, таких бодрих, хоробрих республіканців, бо вони вже не бояться, що Трамп може підтримати їх якогось контркандидата, якщо вони проголосують підтримку України. Це таке
це наша каша, в якій ми живемо. І вода складненька, але вона не унікальна в аналах американської історії. Пане Адріане, дозвольте ще два питання коротких, уточнюючих, ну, щоб трошечки, як там, поковирятися, да, чи покуперсатися, чи як правильно буде в цій каші, бо там є декілька моментів, які важливі. Да. Ну, по-перше, от ми багато чули, і навіть від представників адміністрації Байдена різних, що, направду, гроші якісь залишились, да, і там називаються різні цифри, там, до 4 мільярдів, так точно, які, ну, розраховувалися бути передані Україні. І ми пам'ятаємо, що ніяк, ну, і були пояснення, що ми не можемо використати ці гроші, тому що нема заміни і таке інше. Але ж вони виділені Україні. Да? І ми побачили, що все ж таки знайшлись там десь 300 мільйонів критично в останній момент. А наскільки, якщо щось піде не так, наскільки зараз адміністрація Байдена має можливість використати ці залишки грошей, якщо вони є? Ну, принаймні, про це мені доводилося читати багато разів. Можливо, я щось неправильно зрозуміла. Я не знаю, як... Я дійсно не оглиблювався в ці варіанти, які є нові адміністративні чи навіть легальні засоби. Але президент має право, якщо він вважає, що є загроза для американських збройних сил чи інтересів, не чекати і використовувати ресурси, як він вважає потрібно. І, можливо, через такий фактор він міг би додаткові знайти ресурси, оперуючи на цьому, що, скажімо, є українські війська на території Польщі, якщо Україна загрожена, ці збройні сили є теж під загрозою, і потрібно знайти якісь додаткові ресурси для України, щоб запобігти цю загрозу. Можливо, є такий варіант, але дійсно я ще в цьому не оглибився. Ми більше орієнтувалися на те, що треба просунути, власне, цей варіант. В будь-якому випадку таке би було недовго тривало, вони могли б вибороти, можливо, кілька мільярдів, але важко уявити, що він би міг, скажімо, таку значну суму ресурсів знайти через різні такі побічні механізми. Навіть тих 5 мільярдів доларів заморожених, котрі активів у Росії, котрі він міг би, можливо, конфіскувати і надати на ці цілі, це теж не в порівнянні до тих 60 мільярдів, про котрі говориться. Тут є також інше цікаве питання про самого Макрона, котрий виголосив, власне, його бачення, що, можливо, прийдеться час, коли буде потрібно участь французьких воїнів в захисті України. Це цікаве явище, але дуже цікаве явище, що одноразово, коли він сказав, що він готовий жертвувати життями своїх громадян, його міністр фінансів Бруно Ле Мер виголосив бачення, що російські заморожені активи не можна конфіскувати і передавати. Це життя. Французькі життя десь святі в захисті України, але французькі гроші чи гроші фінансових установ святіші, чим життя. Тому я думаю, що тут теж можуть бути певні зрушення щодо європейського підходу до тих 300 мільярдів. Ми розуміємо, чому Макрон це зробив. Я думаю, він зробив це, щоб із цієї заспаності відкрити очі людям, наскільки це загрозливий момент. І це доволі контроверсійно, але воно стимулювало дебату, що тут є значна, серйозна, масштабна загроза нам, не лише Україні. Але тут є ще одне перерахування. Я перерахував, що для пересічної людини, котра потребує і житлову, і фінансову, і освітню, і харчову допомогу Франції. Франція витрачає десь на таку людину, що не є заможна і потребує ці дотації, десь 25 тисяч євро
на душу, так? Давайте прогнозу німецького міністерства, чи це розвідки, чи Міністерства оборони, що рахують, що більш 10 і 15 мільйонів українців би покинули Україну, якби просто Росія рухалась вперед і намагалась окупувати всі території. Очевидно, це ніхто не прогнозує в наступних місяцях і навіть роках. Чи буде допомога, чи не буде. Є багато засобів, що Україна може себе захищати. Чи буде допомога, я маю на увазі, від Америки. Але в будь-якому варіанті ніхто не думає про це, як щось, якась грядуча небезпека. Але з другої точки зору, якщо би це відбулося, то прорахуємо, це на рік. 10 мільйонів 25 тисяч євро – це є 250 мільярдів в рік на соціальні витрати на кілька років, поки ці люди не адаптуються. І я розумію, чому Макрон би хотів не захищати, бо економічна система не могла би перетравити Європи такий влив мігрантів. Скільки це би, який би це був... Це би витворило дуже важкі умови для адаптації такої великої кількості людей. Хоч, очевидно, Європа вже пережила декілька мільйонів. Але ми розуміємо, що левова частина українців би поїхали до тих країн, де є найкращі соціальні умови. Вони би не лишились, скажімо, в Словаччині, чи в Польщі, чи в інших скромніших країнах щодо життєвого стандарту і соціальних виплат. Але подумайте, 250 мільярдів. І тому тут зрозуміло, це шалена сума, щоб адаптувати цих людей. І ця адаптація би тривала роками, поки ці люди би не вивчили мови, не втілились в робочі місця і тим подібне. І плюс різні конфлікти, питання, де їх примістити, соціальні питання, котрі, виклики, які, з якими Європі би було дуже важко стикатись. І я думаю, що це теж є певним впливом і певна причина, чому Європа стійко готова захищати територію, не лише український народ принципово, але саму територію і не дозволити до якогось великого зрушення. Очевидно, тепер є під загрозою і всі говорять, що мета Путіна є якось, ми розуміємо, окупувати Харків, але це означає, ми знаємо, що це означає, це не дійсна окупація, це витиснення населення і винищення міста. І очевидно, ця наша допомога американська мусить прийти швидко, щоб запобігти такий жахливий варіант. І вже багато чого трапилось за неадекватну реакцію західного світу і слава українському народу і Збройним силам, що вони з всіми цими проблемами і викликами так сильно захищають, дедалі захищають українську територію, український народ. Пане Адріане, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Вибачте, що перебрали трохи, але цікаво було поговорити. Дякую дуже. Адріан Каратницький був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.